весь 23-й рік це йшла боротьба за острови. Тактична група спеціальних операцій була оперативно перекинута на Херсонський напрямок. В разі виявлення противника ми маємо його знищувати. Все йшло за планом, нас було троє, у нас були маски і трохи зброї. Костиль, М4, труба. Один бере касу, другий на варті, третій на старті. Ей, чоловіче, на човні чи чуєш? Вину сюди сріблом заплачу я, бери, що хочеш, не шкода нічого, пусти на човен. Річкою душа попливе пропаща, на тому березі буде краще. Є мені чи ні, місце у човні. Переправлялися від населеного пункту. Давай, може, по порядку розкажу. Як приїхали. Хто контролює острови, той має змогу в подальшому створювати плацдарми на іншому березі. Ну, для нас це, відповідно, це лівий берег Дніпра, який знаходиться під окупацією. Вон вже там, вон ті острова, виходить, наші там сидять хлопці, а за островами вже піде. Наші першоначальні завдання були це ведення розвідки, що твориться на островах. Розчистити, розпрацювати плавні. І в разі виявлення противника ми маємо його знищувати. Тобто створення сприятливих умов для встановлення контролю над островами та створення сприятливих умов для здійснення повноцінного захоплення плацдармів на лівому березі річки Дніпро. Да, ми там переправлялися через річки дуже часто в тил ворога, але річки там були 50-40 метрів. А тут у нас була ділянка від 800 до 900 метрів відкритої води. І для нас, в принципі, це не було секретом, що обставини вони можуть змусити виконувати на тих театрах військових дій завдання, які, скажімо, не є нашою прямою спеціалізацією. І певні нароботки з цього ми мали. Перше, це завчасно ще до початку повномасштабного вторгнення ми проводили ряд тренувань на річках, на деяких гірських річках. Другий момент, у нас при відборі особового складу до частини також був такий елемент, як басейн. У нас як один з критеріїв попадання в групу – це чи вміє людина впевнено себе відчувати в воді. В принципі, певну фору нам дали часу, оскільки всі розуміли, що для нас це досить новий від бізнесу. Голландія – це ідеал навчання. Сьогодні зранку вони тобі там дали завдання, і ти там сплановуєш місію. На ніч ти вже пішов там її виконувати. І ти тільки приїхав, тільки повернувся з тої місії, і тобі вже тут хлоп нову задачу, нову місію. Да, воно тоді виснажувало, але воно тоді того вартувало. Фактично ми попали на Херсон повністю підготовлені для такої роботи. ССО, ССО. Всі? Є. За рахунок гарного відбору та підготовки нашого особового складу за 2 дні цілком реально перекваліфікувати водія бойового «Хаммера» в човнаря. Ми трошки офігели від цього дійства.
Наказ є наказ, його потрібно виконувати. По-перше, ми поїхали до суміжного підрозділу, побачили, як воно працює. І так трохи перепрофілювалися з водіїв хамерів на човнярів. І буквально через пару днів був перший вихід. Слухай, мабуть, треба вивод перенести, блядь, на півгодини. Чого? Бо пишуть, коротше, що буде працювати реп в нашій зоні. Уточнюють, чи може пташка взлетіти. Бать, сигарети, наче ви ліхтарики курите. А вони коли будуть працювати? До 21:30. Ну от в 21:30 Ну, почнемо. тоді, ну зараз, якщо не буде ніяких змін, то тоді ми, блядь, перенесемо. Починаємо роботу. Ну і під час нашої переправи були крила в небі і онлайн вели трансляцію на наше командування. Хтось випав з лодки чи щось сталося, і з координацією крил з неба могли б туди лодку направити прямо до людини. Переправлялися, грузились в лодку і тупо сверлили на ту сторону. Душа попливе пропаща на тому березі, буде краще, є мені чи ні, місце у човні. На човні, я так скажу, складніше, ніж на хамері. Це може бути дорога в один кінець, тому що якщо ти попадаєш в воду, ну і ти вчасно з себе не зняв броню, і ти без воротника, ти просто камнем підеш на дно. Як ним користуватися? Виділгаєш червону фігню? Ні, він сам. А, він Ти сам. тільки воду падаєш, то він сам сюди. Хамер все-таки машина, ти на суші, і вона яка не є, вона броньована, по-перше. В човні, коли ти пливеш, то захисту від балону, ну тупо ніхуя. Від слова зовсім, блядь. І оце відчуття, коли ти за нього, за балон та й ховаєшся, блядь, і думаєш, що там він здоровий такий, а це просто резинка. Ми чітко знали, типу, що треба зробити роботу. Кожен з нас розумів, що це дуже великий ризик, да, там, бо дуже велика відкрита вода. Ти коли випливаєш, ти пливеш і не знаєш, чи ти на кулемет випливеш, чи на позиції. І може щось на голову ляпнути, і з АГС тебе можуть навалити, да, і там стрілкотня прямо з того берега може відбутися. Але ми так старалися боком підходити. Коли ти бачиш в Дніпрі кавун на поверхні води, то це ніхуя не кавун, це така міна протичовнова. Якщо ти на неї наїжджаєш, ну від тебе тупо дим лишається від твого човна. Після підриву Каховки, то там все позмивало, все до кучі. Ці яремки плавали вздовж і впоперек по тій річці, і ми не знали навіть, де вони знаходяться. Дружні підрозділи тоді активно проводили розмінування коптерами і просто скидали наверх на ці ЄРМки гранати, і вони їх підривали. Сама вигрузка це, напевно, що саме важке, тому що ти не знаєш, чи замінований пляж, чи не замінований пляж. Дуже багато сили витрачаєш на те, щоб якраз от в першу висадку зробити. На тій стороні нас зустрічала вже інша група, ми по зв'язку з нею сконтачувалися, вони виходили до води. Не бачу, вони несуться, блядь. Тормозять, блядь. Допливаємо до пірса і бачимо, половину пірсу затоплено, починаємо по ньому рухатись, там такі дощечки були, по одній по дощечки. Уже по рухові деякі члени нашої групи почали падати у воду через те, що ми тягли величезні рюкзаки, нам затягувати треба було. Ми тепер таки поробили. Давай, старий, проходь швиденько. Там мною намочиться під верхнім. Дякую. Давай, Василь, давай. Все, давай, удачі. В темну пору доби вода вже була десь в районі 6, 7, 8 градусів тепла. То ми вже одразу в старому взутті, в старих шмотках вилазили, йшли на берег і там вже вночі передягалися в сухі речі і чекали вже ранку. Да пізди, нехай дають вам передіватися нахуй, що похую. Нема часу нахуй.
Зараз почнуть накривати, блядь. В темну пору доби здійснили вивід на острів в районі населеного пункту Кринки. У нас була задача зачистити його, повністю зробити прохід для подальших просувань наших суміжників. Треба ще знати, що робиться безпосередньо на островах, оскільки мають дуже таку густу рослинність і навіть безпілотні літальні апарати, навіть оснащені тепловізорами, не дають змоги побачити, що там робиться. Зеленка, СПшок не видно, максимально вони не смітили, грамотно сиділи. Я вперше за війну стикнувся з тим, що було настільки тихо, що артилерія взагалі не працювала. Тобто, той, хто розуміє, то ми навіть не рили собі окопи, ми просто спали там в кущах, на карематах і спальниках. Ми знали, що воно максимально безпечно і ніхто не знає, що ми там є на тих островах. Може бути декілька діб, взагалі не будемо спати. Треба буде спати зовсім. Поки є можливість. Першу ніч рухались. Ночники, купа ДВР завалена, нічого особливо не бачиш. Шум, якщо група рухається, воно якось чути, дуже чути. Що стоїть по задачі? Воєнна робота. Получається вже в тилу ворога. На островах є русаки. Ми їх чуємо. Має бути цікаво. Ми, як сили спеціальних операцій, ми не захоплюємо плацдарми, ми не можемо тримати їх, тому що у нас сили досить обмежені. Але там чудово працювала тактика «вкуси та біжи». На другий день нам вийшло, ми цілу ніч ходили, і ми знайшли їхню СПшку. Побачили спостережний пост противника, проспостерігали його. Розтягнулися, тримали СПшки, і тут один висовує голову. Сказав, добрий вечір, ми з України, відправив знову його спати. Почався контакт. Але ми швидко їм насипали в палатки. 2 рази запропонували, навіть 3, здатися. Почали вилазити, вони там тяжкі, кров вже йшла, в них шансів якби не було. Один з них був не поранений. Иди сюда. Кто тебя в плен взял, блядь? Что ты молчишь, блядь? Ты, блядь, для истории пару слов скажи, нахуй. Кто тебя... Когда? Час назад, нахуй, блядь. А как ты остался цел и невредим? Свои стреляли, потому что я как раз был повернут, нахуй, туда. Не, я показал руки, у меня нет оружия. Он показал, я его брал, нахуй. Помахайте, блядь. Работаем. Такое бывает, да? Як чути мене? Прийом. Їдуть. Хай буде, ти залазиш, тоді полоненого закидають. Ні, не виходь, хай все підпливе, там глибина. Глибина. Я ще підтягну його. Он сказав лівіє. Ми ушли лівіє. Сказали біля цього буйка. Оцей червоний. Нам сказали туди, ага. менше з тим. Май пулемет. Провівши допит, полоненого змогли уточнити нарис переднього краю оборони противника, його систему спостережних постів, систему його зв'язку. Виявилось, що там зайшла нова група красива. Тобто це якраз, походу, вони всі пішли з той тапік
проложували до Дніпра. І виходить так, що ми по їхній же стежці, з якої вони з Кринок туди заходили, зайшли за ними. Відрізали там десь по метрів 15 імплантатика, щоб обрубати їм зв'язок. І зразу на тому місці вже ж замінували. В якийсь один момент всі перехоплення вдруг пропали. Вони, походу, зрозуміли, що Тапік щось не робить, і пішли перевіряти, що з ним сталося. Да, і ми просто почекали, поки вони підійдуть на метрів так 10. Да, і ми 7 стволів їх розібрали. Наскільки підарі були там розслаблені, що вони ходили навіть, там двоє було, ну то, що я бачив, двоє без броніка. І наскільки це була їхня територія, наскільки вони відчували себе як вдома. В них спочатку все дуже файно працювало, у них і постачання працювало, в них і лодки плавали. Можна сказати, навіть по годинах, тобто можна навіть годинник було звіряти. Тому почали їх шукати. Ці переправи, міста логістичних пересувань, насичення островів. Наші безпілотчики гарно попрацювали. Так, у нас дуже обмежені для, як в Херсон були вогневі можливості старшого начальника по артилерії, але навіть маючи ці обмежені можливості, ми періодично здійснювали коригування, наведення. Самий екстремальний момент. Що тепер? Їдемо, чекаємо. Поки він прилетить, куди треба? Він має прилетіти. Ми на це надіємося. Він сам скидає? Він все сам робить. І скидає, і летить, приземляється. Боже, який молодець самостійно. Також дуже ефективно працювала наша вогнева підтримка. Коли ми приїхали, то працювали підроти по запиту. Що це було? Це було визначені координати ймовірного знаходження противника і погашення. Виїхали вночі і знайшли сигнатури на островах. Нас їхало там 3 людей, то ми доїхали прямо до берега. Ну ви як виходите з лодки пригаєте і шляпаєте там, да? Чи так? Ні, там коли мало людей, то типу нормально, можна дотягнути. Коротше, постарайтесь. Ну я не знаю, там вона буде загружена мінометами, мінами, коротше, майном якимось. Це 60-ку передають, так? 60-ку, туди беруть вони. Ну вночі не дуже хотілося б стріляти і видавати свою позицію, тому по світлому зранечечку хлопці кинули туди пару-тройку мін за координатами нашими, відкоригували їх. Да, влучили. По перехватах влучили. По чуть-чуть почали бути по логістичних шляхах, замінах. Знайшли раз переправу, другу переправу і планомірно почали вичисляти і придушувати їхні пересування. Але щось пішло не так, стрілянина, крики, біжимо у тумані, нам треба за ріку, потягнувся землею, слід кривавий до переправи. Ей, чоловіче, на човні, чи чуєш, глибину сюди сріблом заплачу, я бери, що хочеш, не шкода нічого, пусти на човен, річкою душа попливе.
змогли знищити не один, мабуть, більше десятка човнів противника. По перехватах було таке, що в них там із постачанням проблеми, там чекайте, там ще щось. І вони тупо ходили через фільтр, брали 5-літрову баклажку, напіздовували туди вати, бінта і просто цідили воду з річки і пили цю воду. Коричнево-зелена вода, і ти розумієш, що воно просто її там варило, пило з неї. Це ж вони якраз на водопої за півон брали, вони ж походу бухали. І в них були місця, куди вони приходили набирати цю воду до басанки. І от на тих місцях їх вичікували наші попередні групи і хуярили там. Їбашим. Я дишу з вітром. Давай. Ми знали, що їх точно є двоє. І планували, поки вони вийдуть, скажімо, в поле бачення двоє. А їх вийшло троє, то ми думаємо. Ну, їх вийшло четверо, але один був скритний і ховався за дерево. Але недовго. Ну, а то панда був. Да, панда в них. Панда, да. Панда це якийсь такий чувак, я не знаю, він, в принципі, в них там не останній, тому що дуже багато перехватів, які ми брали, то там той панда, він фігурував, да. І він там сцить такий стоїть перед нами, сцить і такий, бля, як я заїбався. Думаю, чекай. По перехопленнях виявилось, що його поставили командиром по позиціям на басанці, але він побув ним тільки 2 дні. Серед знищених військовослужбовців противника були ті, що в кого це була перша ніч в Україні. Ну що ж, вітаємо вас в Україні. Ми вертались дофотографувати їх. Вони були за басанкою. За басанкою, за басанка. У нас була задача перейти цю басанку і провести штурм і зачистку тої сторони острова. Ми працюємо, увага. Давай. 2 пішло. Ми мали попередньо за день до цього максимально нахуярити туди артою, всіма можливими засобами ураження для того, щоб, як кажуть, розмягчити собі роботу. Там, до речі, є відео, де я сиджу в готовності вже заходити на остров, і там арта наша перед цим піздує туди. Можна теж буде вставити. Ready to assault. Лебеді летять. Десь 7 година ранку почали активні заходи. Попередньо одна група підійшла до берега, десь сиділа години 2-3, просто слухала. Ми чули голос кацапів, як вони говорять там на тій стороні. Відбувалися якісь форс-мажорні обставини, там непередбачувані, чи виявлення ворогом, чи відкриття вогню. Наша група підтримки тупо максимально би туди накладали на той берег, щоб наша група максимально відтягнулася і ми би знімалися. При висадці на той берег ми помітили ворога. Бачили, що він прямував північніше в сторону Дніпра. Звичайно, піхота не буде штурмувати ті річки, вони, мабуть, зрозуміли і зрозуміли, що немає сенсу вступати і тримати бій там.
вони відступили. З нашого ж боку не було сенсу вступати в бій і підстрелювати одного кацапа, бо ми тільки залізли на той берег річки, ще не закріпилися, ще не заправили всю групу. Ми зачистили там все, знайшли декілька кулеметних точок і всюди, куди ми приходили, ми бачили, що, мабуть, в той момент, коли ми переправилися через річку, тоді було все залишено і було вирішено покинути цю частину острова. Поки наша одна група пішла на зачистку острова. Ми лишилися їм тил Крим, щоб ніхто не забіг зверху. Американський М249. Тут таке меню: костель, М4, труба, повний рюкзак каші різного. Я думаю, якщо вони почнуть сюди ламитися, то тут охуєвши, як їх зустрінуть. Перед самими кринками була ще водойма, ми наткнулися на ту точку. Вона була замінована і керованими монками, і ОЗМ-ками, і монками на розтяжку. Я йду і я чую, ногою волочу якусь штуку по землі. Я розвертаюся, дивлюсь, я на проволоці волочу РГД-5. Зірвав розтяжку, вона не в'їбала нахуй. Оце, сука, день народження сьогодні. У мене в животі аж похололося, бо я розумію, що це таке. Я тупо падаю і одразу її хватаю руками. Мене спасло те, що вона була по-дебільному встановлена людиною, яка не розуміється. Вона встановлена була не на проволоку примотана до дерева, а просто на ізоленту. І так як йшли дощі, воно розмокло, і я просто її за собою потягнув. Нема нікого? Ні. Мене нас тільки чуть наш не приїбашло. Та я ж кажу, хуй тут падало. А ми там йшли, що нам їбало. Що там за обновочка в тебе? На позиції. Це, блядь, десантний. Селом теж ходити, ставок охороняти. А по-друге, мамі на базар. А де всі остальні? Ставить, поки розтяжки не прикрутять. Ага. Тільки прикинь, мальчик такий. Нам треба було зрозуміти, що знаходиться зі всіх сторін острова від нас. Обмалювали карту, наклали обстановку і розуміли, що яка сторона для нас є найбільш безпечна, наприклад, щоб вибирати там місце для ночівлі і тому подібне. Археологи, ви що, їбанулися? Це ви тут бліндаж проти кабу маєте стояти? Копай, як дід копав, а дід копати їбав. Це іменно, блядь, дві річки залізла. Хто скаче, третю переходить. Такого поняв. Вчора був найкращий день в моєму житті, а сьогодні буде ще кращий, 100%. Підари йдуть, стріляй. Стріляй. Два підара ловиться. Кримська самооборона. Каже, що два підари йдуть, стріляйте. Що вам допомога? Ляжемо сьогодні в одній точці. Шар. Тому ляжемо сігари всі в одній точці, щоб поспати побільше. Мене ж ночі будить, бляха, і каже, диви, підари йдуть. Я кажу, ну йдуть. Та я думав, що то мене глючать. Кажу, да ні, та вони вчора теж йшли, кажу.
миші. Вони лізуть всюди. У всі елементи спорядження, прогризають наші тайники з водою, з провіантом. Людей достають дуже важко. Що запам'яталось? Гусениці Гусениці, і миші. синички, які вміють атакувати людей. Гусениці, миші і синички. Важко було дорозвідувати той район, дуже багато рослинності, дуже багато заболоченої місцевості. Важко рухатися в тишині такій, бо там дуже розноситься шум по тій місцевості. Болото пиздец. За день ми проходили десь приблизно в районі 16-25 кілометрів по-різному це було. Причому ця місцевість була складна, проходили повільно. Я вас бачу. Прямо. Ходили в броні, в каски, були здорові рюкзаки, там 60-80 літрів. Це йде шалена витрата води, тому що вони перебувають в спорядженні, в бойовому повністю це і засоби індивідуального захисту, і засоби спостереження, і боєприпаси, і озброєння. Це дуже сильні випробовування для особового складу. Перші дні, це були просто масово, ти з собою все везеш. А пізніше ти вже просто з собою там міг довозити. Той момент, коли вкусняшки несуть. Лишиш нам же. Кажу, хліб розібрали, чи це весь хліб? Забирайте оце на 2 напрямки, це нам. Водії хамерів, які на той момент перейшли на човни, почали нам робити логістику, доправляти нам продовольство, бо було вже складно там лишатися. Наша робота яка? Привезти з точки А в точку Б. Якщо треба, допомогти. І так само їх забрати звідти. З точки Б в точку А. Щоб були вони всі цілі. Це перш за все. Перш за все. А допомога в нас хлопці і виводили їх і на точки пішки, допомагали переносити і майно, і БК, і всю фігню. Є чувак такий у нас там в загоні, він в одній із груп МТЗшник. Це людина, яка займається бумагами, такою організаційною офісною роботою. Але от коли ми робили переправу, це людина, яка постояла 3 години майже посеред річки в забродах, він стояв під ризиком того, що от саме його можуть стрельнути, бо він перетягав ті лодки в одну сторону, в іншу сторону. Я знаю, ти будеш це дивитися, я тебе дуже поважаю за це. То лі чуйка, то лі досвід. Коли ми знімались з позиції в міномет, щось підказало нам з побратимом, що кажу, може пора валити звідси. Буквально через сутки цього дому не стало. Кап прилетів прямо в нього. Авіабомба впала тільки що. Ой. Походу десь 500 чи тонн, блядь. По цьому невеличкому району в один із днів прилетіло біля 110 кабів. Рядом з нами теж так пару-тройку раз прилітало. Цікавеньке ощущення таке. Ми тоді відпрацювали ротації, то у нас було, слава Богу. Після нас вже, звісно, було гірше. Для нас будь-які втрати чутливі, але коли гинуть наші оператори досвідчені, це біль. Це біль для нашої частини. Тому що в своїх людей ми вкладаємо душу. Не завжди, не від цих моментів підготовка може захистити. Дуже піднялась після захоплення плацдарму в Кринках інтенсивність ведення бойових дій на даному операційному напрямку. Десь в 3:15 почався дуже прямо хуєвший артобстріл. Коротше, десь хвилини 2 тиші, і я вже чую там кіпіш, дивлюся червоні ліхтарики, і я вже чую, говорять, що там 300-й. Окопи не були такі достатньо глибокі, бо їх не можна було попати, і він так і не залетів геть незручно. Залетів під каску, там одного осколка вистачило для того, щоб все зробити. Надавали допомогу до останнього, поставили йому внутрівенний доступ, зробили все по протоколу, як треба, і почали евакуацію. Одразу передали нашим оперативним офіцерам на той берег, що в нас 300-й, передали всю інформацію, передсвітанковий час.
На Дніпрі дуже сильні тумани, і наша лодка, яка вийшла по Дніпру, просто виходить на зв'язок і каже, що пацани, ми тупо стали на середині Дніпра, туман такий, що ми тупо 2 метри нічого не бачимо від себе, ми не знаємо, куди нас несе і де ми знаходимося. Не можемо до вас виплисти. І тут реально в цей момент говорить, що вже загинув, він вже не дихає, ми їм передаємо, щоб вони вже не спішили. Правдами, неправдами, евакуаційна група на лодці підплила до нашої переправи, ми передали. Ми повернулися вже на базу, почали розбирати його речі. І там, до речі, в нього виявився заповіт. Да, там. Це говорить про рівень професійності людини, да, що людина їде на такі операції і пише заповіт. В моєму розумінні, да, якщо б там, наприклад, я загинув, не знаю, мені вже, мабуть, не було важливо, що після мене, да, там, ну, кінчилось життя. А людина думала наперед і складала заповіт і писала такі речі. Противник достатньо сильно помінував місцевість і, зважаючи на її болотистий характер, густий рослинний покрів, іноді, звичайно, і від мін ми не можемо повністю уберегтись. Побачили ще одну СПшку. Ну і блін, ну не лишати же ж її так, то вже вирішили її зачистити. Да, і, ну, блін, зачистились. Ну і суть тому вони теж були заміновані. Ми заходили якраз, ну, таким полумісяцем. Щоб посередині весь удар він прийняв на себе і ми йшли по боках, то на нас менше осколків вийшло. Ну, але, блін, мені так файно прилетіло, що мені поробило всі 4 кінцівки, що я не міг відкрити турнікет, ну, з тої ліпучки, щоб накласти собі на руку. Я вже просто так взяв свій сектор і просто там з автоматом дивився на свій сектор. Да, пізніше там підбігли вже до мене пацани, наклали турнікет. Ну, повезло, 1 турнікет тільки пригодився. Це типу реалії війни, да, там, ми тільки що втратили свого побратима, але треба жити далі, робити далі свою роботу. Тут всі розуміють, типу, що отак на патрульки, на які ми раніше були, щоб вона запалена, по-перше, типу, що товариша втратили. І нам оці 3-4 дні треба було так нормально відмаслати, там ще була задача стояла. Потрібно було накопичити морпіхів, максимальну кількість вже на цих островах, які ми зачистили. Нас зайняло 2 ночі, ми їх повністю зустрічали, вводили в курс обстановки, передавали всю інформацію і виводили на їхні позиції і показували прям пальцем, де їм рити окопи. Коли коптери всі ховатися, типу, під тент, бо він може вночі побачити з цього. І так само, як ви чуєте, коли літає птічка орлан, ти чуєш, вона як мопед, там високо. Тож десь ниряйте, ховайтеся. Коли типу, тиха невітряна ніч, і не так, як зараз, не волого, сухо, то навіть не обов'язково тобі дивитися постійно, там, поняв? Ти просто сидиш і слухаєш, типу. Ніхто не підійде, типу, безшумно. В подальшому через наш острів морпіхи захопили плацдарм в Кринках і через наш напрямок здійснювалось його дозабезпечення та ротації особового складу. Тут можна відмітити, нам дуже сильно допомогли в цьому побратими з територіальної оборони, які нас на той момент страхували плавзасобами. Так само дуже сильно допомагали наші побратими Центру вогневої підтримки. Крайня ротація, крайній захід кудись в зону – це такий тяжкий, бо всі бояться забаранитися, всі бояться десь затрьохсотитися і так далі. Додому зараз будемо вже плисти. Збираються всі. Хтось вечеряє вже. Смачного. Смачного. Дякую. Так само було незручно, некомфортно і десь в якійсь мірі страшно перетинати цю воду в зворотньому порядку. Коли ти повертаєшся, бо ти накопичуєшся знову на одній точці. Там просто треба було швидко зайти і швидко звідти вийти, тому що був шанс, що підари могли знати за нашу висадку. І нас залишилося 4 чоловік, ми відправили всю групу. І лишаємося 4 і бачимо, як мого бадіка, як мого напарника, він стоїть біля пірсу, стоїть лодка. Я чую вихід міномета, чую свист, і я бачу, як за його спиною за метр падає в воду міна. І так ми замираємо з ним, я кажу, давай, пригай, старий, доля секунди, лодка щось погано рухається, вони відштовхуються від пірсу, лодка заводиться, від'їжджає, і знову в те ж місце прилітає ще одна міна.
Ми тепер самостійно маємо досвід, маємо навички, як проводити амфібійні операції. Колись казали, як можна нам на Дніпро перепливати, це ж задача 200. Похуй, 2 річки. Звичайно, завжди приємно хоча б 100 метрів рідної землі звільнити. Це особлива гордість для будь-якого військовослужбовця. Чуєш аромат? Аромат дому. Вон там. Красавці, красавці. Та чекай, я тебе ще не бачу. Хочу передати привіт Одеській школі спецназу. Вона готує справжніх воїнів. Мені дуже приємно було працювати з нашими людьми. Вони дуже позитивно заряджені. Робити смерть москалям вдень, вночі за будь-якої погоди. Чудова природа, чудовий острів, кисень свіжий, дуже гарна їжа українська і дуже прекрасна компанія, саме головна компанія. Дякую. Давайте чашки. Чай. А я ще скажу. Головне правило життя. Богу йде, головне з ким. З цими пацанами скрізь кайфово. Є мені чи ні місце